З початку повномасштабного вторгнення Україна потерпає від повітряних атак, які руйнують як житлові будинки, так і критичну інфраструктуру. Завдяки нашим союзникам можливості систем ППО зросли. Але їх все ще недостатньо, щоб повністю контролювати небо над Україною, особливо в питанні виявлень повітряних загроз на низьких висотах. Як можна посилити українське ППО? Є ППО. Це програмний комплекс, розроблений для допомоги Збройним силам України у виявленні повітряних загроз і зменшення кількості руйнівних атак. ЄППО дає змогу громадянам України зробити свій внесок у виявлення ворожих повітряних загроз шляхом сповіщення про них Збройних сил України в реальному часі. Процес автентифікації користувачів проходить через державний застосунок «Дія», що гарантує надійність наданої інформації для Збройних сил. Користувач помічає повітряну загрозу, запускає ЄППО на своєму смартфоні, обирає тип цілі, спрямовує смартфон у бік руху об'єкту та натискає велику червону кнопку. Використовуючи складні математичні алгоритми, ЄППО швидко обчислює швидкість загрози, траєкторію, геолокацію та передає ці дані Збройним силам України. ЄППО дає змогу всім українцям зробити свій внесок у захист України завдяки їх пильності і своєчасному сповіщенні, що допомагає Збройним силам України швидко та ефективно відповідати на повітряні загрози, зберігаючи життя та захищаючи критичну інфраструктуру.